Статус об'єкта всесвітньої спадщини – це визнання цінності Одеси для всього людства. І ми сприймаємо його як стимул увійти до числа найбільш облаштованих історичних міст світу. Після отримання цього статусу Одеса не перетвориться на музей просто неба. Центральна частина міста залишиться живим організмом, де продовжується життя, працює бізнес, рухається транспорт, відбуваються економічні процеси. ЮНЕСКО почало підтримувати Одесу з самого початку війни, підтримуючи у різних сферах, у культурній сфері, у сфері діджиталізації культурної сфери. І ми завжди приділяли велику увагу збереженню культурної спадщини. Я б хотіла подякувати одеситам за те, що ви робите і робили стільки зусиль для збереження вашого виключно прекрасного міста. Дякую вам. Бажаю вам всього найкращого. Хай місце буде і надалі збережено. Захищаючи будівлі та вулиці Одеси, ми в першу чергу захищаємо одеситів і українську ідентичність, мультикультурну ідентичність цього міста. Ми всі разом маємо виробити спільні правила співіснування, збереження нашої спадщини з метою розвитку, оскільки наша спадщина є основою нашої ідентичності, нашої стійкості і запорукою нашої майбутньої перемоги. 69 років тому назад Україна офіційно приєдналась до ЮНЕСКО. Вчора ми були в Чернігові, сьогодні в Одесі. І це все є дуже серйозним символом підтримки України з боку організації, яка опікується культурою, освітою, спортом, екологією.